Інформаційні підсумки дня на каналі «Житомир». Вітаю вас. Середа, 26 квітня, і насамперед говоритимемо про такі події. 31-ю річницю Чорнобильської катастрофи відзначають сьогодні. У Житомирі поминальні заходи відбувалися на кількох локаціях. Події Чорнобильської ночі 1986 року щороку відтворюють у перформансах біля пам'ятника героям-пожежним, які врятували світ. В області триває кампанія, аби зробити заклади соціальної сфери зручними для людей з інвалідністю. Сьогодні, 26 квітня, минає 31-ша річниця від найбільш масштабної техногенно-екологічної катастрофи – аварії на Чорнобильській АЕС. В Україні це день пам'яті та скорботи за тисячами тих, хто віддав своє життя та здоров'я на благо інших. Пам'ятні акції, жалобні церемонії, молебні та несвяткові марші військових на честь героїв та жертв Чорнобиля відбулися і в Житомирі. Традиційно вшанування подвигу героїв-ліквідаторів у Житомирі розпочали із покладання квітів до меморіальної дошки Георгію Готовчицю. Тут свого часу проживав міністр України у справах захисту населення від наслідків аварії на ЧАЕС. «Ім'я твоє та подвиг твій безсмертні» – такі слова викарбувані на меморіальному обеліску біля головного управління Національної поліції України і адресовані житомирським правоохоронцям, які загинули, виконуючи професійний обов'язок у самому пеклі ядерного лиха. Вклонитися героям-ліквідаторам прийшли їхні рідні, друзі та колеги. Щороку, 26 квітня, Україна вшановує пам'ять усіх, хто, ризикуючи життям та здоров'ям, здійснили подвиг в ім'я нашого життя. Найбільш велелюдно було біля пам'ятного знаку «Чорний біль», що на вулиці Покровській. Ще до початку жалобної церемонії люди, живі свідки ліквідації ядерної катастрофи, згадували друзів, рідних, побратимів, яких через хвороби, спричинені радіацією, вже немає серед нас. Всі тут ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять, віддати дань нашим померлим. В самому Чорнобилі стояв наш узел зв'язку за райисполкомом. Вони рили там яму, копали, а ми свою дезактивацію внутрішню зробили. Полівали шлангами, машина була, і там заправлена вся хімія. І наш хімічний полк вже скільки привезли туди людей і пішли туди. Ми дезактивацію там робили. 1986 року я був командиром сільськогосподарського загону, і ми з нашої ініціативи увіковічили пам'ять Миколи Ващука. Це той перший п'ятірці, який був пожежником, він помер буквально в той же рік. Ми зініціювали і зібрали кошти, потім багато нас підтримували, і сьогодні ця школа має імені Миколи Ващука. Про пережити у перші місяці після вибуху на атомній станції розповідали колишні жителі потерпілих територій, яких вимушено переселили у Житомир. Ми вдови, чоловіків вже по 20 років немає. Ми оселились тут в Житомирі, евакуювали нас через 39 годин після аварії на Чорнобильській атомній. Я одну дитину за руку вела, друга під грудьми була. Під час аварії в мене дитина оглохла, в мене голос впав, тому що таке було, знаєте, стан такий був, що не було ні відіння, нас нікуди, ніхто нічого не повідомляв. На нас ніхто не звертає уваги, ми кажемо, що ми з Прип'яті. Пенсії самі, які є низькі. У мене 1500 пенсії. То дзвони дзвонять на хатині, де слід лишила свій війна. То стогнуть землі України, в якому клекіт не вмира. 31 рік – це досить часу. Уже виросли молоді покоління. Здається, біль Чорнобиля мала би зменшуватися, мала би згасати. Але ми бачимо навпаки, ми бачимо, як уходять наші ліквідатори. Ми можемо згадувати про цю трагедію там раз на рік, та попри те, вона дає про себе знати кожного дня. Кожного дня, коли людина бере чек з аптеки, коли звертається до лікаря, чи коли на уроках фізкультури
помирають діти. Звертаючись до громади, керівник обласної ради запевнив, що постраждалих від наслідків Чорнобильського лиха на рівні області чують. Ми розуміємо проблеми, які виникають. Ми чуємо і ми завжди реагуємо. Хвилиною мовчання учасники скорботної церемонії вшанували пам'ять померлих. Представники релігійних конфесій провели молебень. До підніжжя пам'ятника поклали квіти та гірлянди. Віддаючи честь загиблим, урочистим маршем пройшли військові. Скорботним мітингом та покладанням квітів до меморіалу представники громади вшанували ліквідаторів пожежних. Ірина Остапчук, Сергій Базилюк. Новини Житомирщини. Запалимо поминальну свічу. Під такою назвою відбувся вечір реквієм біля меморіального Чорнобильського комплексу в місті Житомирі на вулиці Героїв Пожежних. Учні Житомирської міської гімназії номер 3 відтворили в театралізованій постановці перші години життя після аварії на ЧАЕС та останні дні пожежних. Більшість учнів постійно беруть участь в вшануванні пам'яті пожежним, які врятували світ. Цьогоріч на вечорі реквіємі школярі відтворили останні години життя вогнеборців після аварії на 4-му енергоблоці. Начальник зміни реакторного цеху Валерій Перевищенко кожен крок цієї ночі записував так званий Чорнобильський зошит, який і став німим свідком тих подій. 23 година, 10 хвилин. Отримали від Київенерго дозвіл на зупинку реактора. Після постановки театралізованої літературно-музичної композиції учнів перехоплювали емоції. Кажуть, що глибоко відчули той фатальний квітневий день 1986 року. Я беру участь у цьому заході другий рік поспіль, але хочу сказати, що емоції мені ті ж. Того року я хвилювалася, сьогодні я хвилююся ще більше, тому що ти маєш пропустити це все через себе, і це насправді дуже складно, тому що нелегка доля у цих людей була. Я сьогодні граю роль дружини і одночасно мами двох синів, і один із них вже також грає зі мною. Ми хочемо донести людям, що саме такі випадки, вони дуже страшні є, і потрібно завжди бути обережними і думати про наслідки. Потрібно ставитися до землі, до своєї країни так, щоб такого більше не допускати. Це дуже велика катастрофа для всього світу. Після поминальної панахиди вечір реквієм завершився запаленням поминальних свічок за тих, хто ціною власного життя та здоров'я рятував інших від радіації. Олена Кучмій, Віктор Підвисоцький. Новини Житомирщини. Вдихнути нове життя у мертву територію. У Чорнобильській зоні відчуження планують побудувати надпотужну сонячну електростанцію. Наразі вже виділені конкретні земельні ділянки під парк сонячних панелей. Наразі справа за пошуком інвесторів. Тобто вже найближчим часом Чорнобиль може дійсно стати територією змін. Наш кореспондент виїхав до зони відчуження, аби особисто подивитися на майбутній центр сонячної енергетики. Село Залісся. До аварії на Чорнобильській АЕС тут проживало майже 3 тисячі чоловік. Зараз картина нагадує голівудський фільм про постапокаліпсис. Покинуті хати та природа, яка потихеньку бере своє з кожним роком, стираючи сліди перебування тут людини. Сьогодні господарі цієї землі – дикі звірі. Наприклад, коні Пржевальського, яких тут близько кількох сотень. Звідси до місця будівництва сонячної електростанції трошки більше десятка кілометрів. На найближчі декілька тисяч років на цій території неможлива сільськогосподарська діяльність та мешкання людини. Тому ця територія була вибрана під альтернативну енергетику, дивлячись, виходячи з того, що тут є дорожня інфраструктура та електролінії 110 і 330 лінії, які можуть сприяти впровадженню цих процесів. На місці майбутнього будівництва присутня вся необхідна інфраструктура. Під'їзна дорога, кілька високовольтних ліній електропередач, сонце та, найголовніше, земля, яка в найближчі кілька десятків тисяч років буде непридатною для життя людини. У разі будівництва тут електростанції дефіцит електроенергії на Київщині порядком зменшиться.
А вже ж це Київська область, і Київська область має дефіцит в постачанні електроенергії. Тому ця територія може частково компенсувати цей дефіцит, і на нашу думку, це приблизно до 1 гігаватта. Ця територія може дати можливості розміщення сонячної енергетики під альтернативну енергетику. Цей проект розрахований виключно на приватні кошти, державні залучатись не будуть. Втім, організатори запевняють, що заявки на участь в конкурсі подали багато інвесторів з різних країн світу. Втім, перевагу віддаватимуть саме українському бізнесу. Дмитро Поліщук, новини Житомирщини. Безкоштовних ліків для мешканців Житомирщини побільшає. Щомісяця медичні заклади області будуть отримувати необхідні ліки для малозабезпечених та пільгових категорій населення. Благодійну допомогу хворі лікарень області цього місяця отримали вдруге. До нинішньої партії ліків вартістю 500 тисяч гривень увійшли дороговартісні медикаменти, які потрібні для реанімаційної допомоги, зокрема стабізол, а також препарати для хворих важкими стадіями гепатиту та для пацієнтів з онкохворобами. Більшість препаратів вітчизняного виробництва. Представники Українського фонду благодійництва сподіваються, що зможуть налагодити співпрацю з благодійними організаціями не лише України, а й залучитись підтримкою за кордоном та надавати ліки щомісячно. Ми надіємося на те, що прозорість видачі цих ліків буде сприяти тому, що міжнародні благодійні фундації, фонди, меценати будуть тягнутися до Житомирської області. І надіємося на те, що якщо ми покажемо цю прозорість гарно, то здорова нація і всі другі благодійні фонди підтягнуться, і ми будемо мати для наших малозахищених верств населення більше ліків, як ми як є зараз наразі. Ліки нам такі дуже потрібні, це дороговартісні ліки. Один флакон приблизно там рефортана чи стабізолу коштує в роздрі біля 500 гривень. Ви бачите, скільки це ящиків, то тут орієнтовна сума може бути там сягати, сотнями тисяч гривень враховується. У нас в реанімацію потрапляють як асоціальні люди, так і знедолені, і фінансів зазвичай не вистачає на досягнення медичного результату. Так що це для нас великий плюс. Житомир поступово стає безбар'єрним для людей з інвалідністю. Доводили і теорію, і практично навчали впроваджувати загальноєвропейські норми архітектурної та транспортної доступності у санаторії поблизу Житомира. Наскільки доступні сьогодні санаторії, де, зокрема, ефективно лікують маломобільні групи населення, знає Тетяна Іскоростенська. Неля Ковалюк, як голова громадської організації для людей з інвалідністю «Мола жінка сім'я», розповідає, що на архітектурну доступність перевірили майже всю Житомирську область. Найбільша проблема у будь-якій місцевості – це пониження бордюрного каменя. Цього разу передати досвід та напрацювання, якими вже пишається Житомир, запросили на інформаційний семінар представників управлінь праці та соціального захисту населення. Хотілося дійсно донести трохи інформації про універсальний дизайн, сім принципи універсального дизайну, про те, що таке доступність для людей з інвалідністю і як це можна вирішити, залучаючи кошти місцевого бюджету. Також мої колеги, експерти по доступності Юрій Бараш і Олександр Бачковський, розповіли, як можна ефективно використати бюджетні кошти щодо створення інклюзивного середовища. Тобто це речі, які потребують коштів, але громада витрачає ці кошти, але ми не знаємо, як їх ефективно використовувати. Зважаючи на війну в Україні, кількість осіб з інвалідністю збільшується кожного дня. Директор обласного лікувально-санаторного центру Дениші запевняє, що програма щодо реабілітації учасників антитерористичної операції діє та розповідає процедуру отримання путівки до лікувального закладу. Процедура не змінилася. Так само потрібно звертатися за місцем свого проживання до районної лікарні, де буде виписано направлення в нашу обласну лікарню імені Горбачевського. Там існує так само єдине вікно, там знаходиться куратор цього проєкту Сич Наталія Омельянівна. Звертаючись до неї, якщо дійсно комісія приймає рішення, що потрібно пройти реабілітацію безпосередньо в закладі ДНШ, вони виписують таке направлення, ми таких людей згідно цих направлень приймаємо. Житомир поступово перетворюється на доступне та комфортне місто для людини, яка на візку. Наше місто ставлять у приклад іншим та переймають досвід.
Дійсно, якщо згадати років 10 тому, то в місті Житомирі, в Житомирській області, як такого вільного доступу не то, що не було, про його майже не говорили. Тому ми сьогодні маємо, скажімо, вільний доступ, це приємно, дуже багато зроблено на залізничному вокзалі, і в тому числі для людей з інвалідністю у візках, на автовокзалі. І ми хотіли, щоб, скажімо, всі наші такі об'єкти транспортної інфраструктури були забезпечені і створений був вільний доступ. Витрачаючи незначні кошти, ще на етапі архітектурного планування ми можемо подолати бар'єри як фізичного, так і психологічного характеру. Головне пам'ятати, що люди з інвалідністю наполегливо переконують не робити нічого для нас без нас. Такими є деякі теми випуску, а ось далі говоритимемо про такі події дня. Свідомість та обізнаність людей щодо щеплень зараз особливо на часі. Країні загрожує ряд невиліковних хвороб. У Житомирі на пішохідній вулиці висадили сакури. В обласному центрі презентували культурно-просвітницький проєкт «Шляхами реформації». Всесвітній тиждень імунізації стартував 24 квітня. В Україні ця акція покликана інформувати населення про вакцинацію як найбільш ефективний спосіб захисту від інфекційних хвороб та важливу умову збереження національної безпеки. Офіційна статистика свідчить, що Україна має найнижчі показники охоплення щепленнями серед усіх європейських та одні з найнижчих у світі. Саме тому в країні вже склалися сприятливі умови для погіршення епідеміологічної ситуації та поширення деяких інфекцій. Слово, вже минулого року в Україні на правець захворіло 10 дітей, які не були щеплені від цієї хвороби. Усі вони залишилися глибокими інвалідами. Конференція, присвячена тижню імунізації, відбулася у Житомирській обласній клінічній лікарні. Головною темою стала імунізація проти гепатиту Б, хвороби, яка сьогодні стрімко поширюється, але яку легко попередити, зробивши щеплення. Участь у заході взяли фахівці спеціальностей, причетних до імунізації населення з усієї області. Головна думка, яку несуть організатори конференції – імунізація – це важливо. Близько 325 мільйонів людей у світі живуть з хронічною інфекцією, яка викликається саме вірусами гепатиту Б і С. І ми маємо таку чудову можливість так на сучасному етапі щепитися, захистити себе від гепатиту Б і не хворіти ним. За статистикою, 29% батьків з різних причин є противниками щеплень та недооцінюють їх значення для здоров'я дитини. Фахівці відзначають близький до критично низького рівень імунізації проти гепатиту в Україні та в області. Вакцина є. Забезпеченість вакцинами постійно протягом останніх років, саме ця вакцина є постійно в нашій області. Але, на превеликий жаль, охват із такого, як ми хочемо, маємо тільки 46%, щоб ви розуміли, при потребі 90-95%. Проте більшість батьків все ж довіряють спеціалістам. Це доводить своєю практикою сімейний лікар з Бердичівського району. Вони кажуть, нас в дитинстві не щепили від гепатиту, на що це потрібно? Ти їм починаєш розказувати, роз'яснювати, що так-то й так. Так, то в нас ситуація в країні з гепатитом досить таки важка, і вони нормально це сприймають. Угу. Скажіть, скільки щеплених на вашій дільниці, зокрема? Якщо в процентному співвідношенні, 90-95, десь так. От якщо дають нам вакцину, то ми стараємося її використовувати 100%. Вакцина для дітей безкоштовна, а от імунізація дорослих від гепатиту Б залишається проблемою, зазначає лікарка. Однак ціна вакцини все одно значно менша від вартості лікування хвороби, що в середньому складає 30 тисяч гривень. Хвороба, якщо є, то вакцинація тут же не допоможе. Є специфічні препарати, які лікуються, але вони, на жаль, дуже дороговартісні, не всі мають до них доступ. На користь імунізації є ще один вагомий аргумент. Вірусні гепатити, вони займають в структурі причин смертності від цирозу печінки, від раку печінки перше місце. Вікторія Лук'яненко, Сергій Кобилянський, новини Житомирщини.
Нові екзотичні дерева – сакури – з'явилися на вулиці Михайлівській у Житомирі. У рамках святкування Року Японії в Україні у 20 містах країни висаджують ці дерева. Житомир хоч і не увійшов до цього переліку, однак не залишився осторонь. На єдиній пішохідній вулиці Михайлівській житомиряни разом із владою міста, регіону і надзвичайним та повноважним послом Японії в Україні Сумі Шігекі урочисто висадили 11 сакур. Заквічену пішохідну вулицю уже бачили і наші кореспонденти. Сусідство лип і символи японської культури житомирянам до вподоби. Я дуже рада, що саме до нас Житомир привезли ці сакури і саме тут їх посадили. Ми маємо такі робити акції, бо дійсно об'єднують народ. По-друге, це є символ. Символ того добробуту і процвітання, яке є в Японії. Продовжується традиція, започаткована, на жаль, Чорнобилем українсько-японських стосунків. Ну, я думаю, це дуже символічно. Сакура – це дуже гарне таке дерево. І, ну, мені подобається, принаймні. І я сподіваюся, що коли моя донька виросте, вона вже буде цвісти і буде дуже гарно. На думку посадовців, які висаджували сакури, така культурна співпраця із Японією стане неабияким поштовхом в подальшому уже економічному діалозі між країнами. Сьогодні саме подія в тому, що ми презентуємо місто Житомир японському уряду і японському посольству для того, щоб показати перспективи розвитку Житомира, долучитися до співпраці. Я радий бачити майбутнє вашої держави, молодь. Я думаю, що люди присутні тут будуть пам'ятати такі дружні відносини із Японією на майбутнє, особливо коли дивитимуться на ці дерева, які розцвітатимуть навесні. Кожне дерево іменне зі своїм віршованим посиланням. Ми знайшли стихотворення, японське стихотворення «Сакура», яке якраз состоїть із 13 трьохстишей. Вот так символично получилось, что сегодня мы высаживаем именно 11 сакур, поэтому на каждую сакуру мы подготовили такую табличку. Ця акція – приклад того, як може відродитись маленька територія нашого міста. І через такі контакти Японія вже інвестує в Житомир. І для нас дуже важливо, щоб великі японські проекти приходили в Україну. Для нас дуже важливо реалізація амбітного проекту бортницької станції «Арація», яка знаходиться в Києві, впровадження аеропортів, впровадження інфраструктурних мостів, тому що зараз компанія «Джайка» разом з японським урядом починає впровадження розбудови інфраструктури Миколаївської області. І також хотілося б, щоб безпосередньо і місто Житомир, і Житомирська область активно долучилися до співпраці. Крім того, за чверть століття на рівні області та Житомира владі і громадським організаціям вдалося налагодити постійну співпрацю з проблематики Чорнобильської катастрофи. А сьогодні налагоджуються економічні зв'язки. Про це йшлося і під час офіційної зустрічі делегації в міській раді. Дипломат повідав, що японці вже фінансують багато проєктів в Україні, постачають медичне обладнання, підтримують постраждалих від бойових дій у східних регіонах країни. Житомиряни ж на початку травня отримують медичне обладнання. Це конкретний приклад зміцнення соціально-економічних стосунків. І якщо оперувати цифрами, то у 2016 році зовнішньоторговельний оборот області з Японії склав 1,2 мільйона доларів США, а експортні поставки до країни – 439 тисяч доларів США, що майже на 50% більше, ніж у попередньому 2015-му. В планах ще багато нових задумів. І події об'єднують країни, доводять, що ми – дружні народи, констатував посадовець. Ніна Собкович, Сергій Кобилянський, новини Житомирщини. У Житомирі офіційно презентували проєкт реконструкції стадіону «Спартак». Посадовці кажуть, що насамперед це буде база для дитячої спортивної школи і юнацької футбольної команди. Тому першочерговим завданням цьому році міський голова вбачає реконструкцію футбольного поля. Воно буде зі штучним покриттям, біговими доріжками, освітленням, всім тим, що пов'язано із тренувальним процесом. В планах на майбутнє – зробити другий вхід на стадіон «Спартак». У нас хлебная, мы планируем организовать второй вход в подтрибунное пространство и организовать стоянку для автомобилей. Поэтому это вот вторая очередь на следующий год. Надеемся, что мы уже пойдем по второй очереди и закончим за следующий год реконструкцию стадиона «Спартак». Такими є події цього дня. Заходьте на YouTube-канал, там наші сюжети є завжди. А далі у випуску – інформація від синоптиків. До побачення.
За інформацією синоптиків, у найближчі 3 доби у Житомирі очікується хмарна погода з проясненням. Вітер змінних напрямків 7-12 метрів на секунду. Температура повітря 27 квітня вночі плюс 7, плюс 9 градусів, вдень буде плюс 21, плюс 23. 28 та 29 квітня вночі плюс 8, плюс 10 градусів, вдень буде плюс 23, плюс 25. Атмосферний тиск 740 міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря від 47 до 62%.